перебуваючи в Німеччині, це як вияв поваги як до країни, яка тебе приймає. Ми вирішили переробити одну річ, яка у 80-х роках у вигляді диску існувала в співі популярної німецької співачки Нени. Пісня називається «Irgendwie, Irgendwo, Irgendwann». Ми зробили її по-своєму і хочемо ще раз зіграти її у Львові. Вже колись грали, певно. А може ні? Грали у Львові. Зараз зіграю. Thank you.
Дякую.